Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. У Всеукраїнський день пам'яті кіборгів кореспонденти новин поспілкувалися з тернопільськими бійцями, які у 2014 році обороняли Донецький аеропорт. Четверо осіб з Тернопільської області зареєструвались на сертифікацію вчителів початкових класів. Туристичний податок тепер залежить не від вартості житла, а від мінімальної зарплати. Хто встановлюватиме тарифи, з'ясовували наші кореспонденти. «25-річний кіборг із позивним «Маестро», уродженець Копичинців Ярослав Гавенець, пішов в АТО у 2014-му. Служив у складі 80-ї бригади Збройних сил України, у складі добровольчого підрозділу, обороняв Донецький аеропорт. Нагороджений орденом «За мужність». Про свою історію він розповів новинам сьогодні у Всеукраїнський день пам'яті кіборгів. Коли розпочали масований штурм аеропорту, Ярослав Гавянець разом з 20 бійцями свого підрозділу допомагав обороняти новий термінал. Ми в ніч з 13 на 14 січня прорвалися на новий термінал і почали відбивати штурм. Саме сьогодні, 16 січня, у нас був бій, який тривав близько 20 годин. Ми мали досить багато поранених хлопців, загинувших. Ми були в оточенні. Ми так відбивали атаки до 20 січня, поки Донецький аеропорт не підірвали. Вони на першому поверсі були, заклали вибухівку і розвалилися, повалилися всі перекриття, всі поверха. Хлопці, які були, провалилися на перший поверх, їх накрило бетонними плитами інших поверхів. Ярослав Гавянець розповідає, аби врятувати поранених товаришів, довелося піти в полон. Багато ранених померло від втрати крові. І зранку 21 січня наш старшина, командир, сказав, що треба йти домовлятися, щоб вони нам дали зелений коридор, щоб ми вийшли, звідси забрали ранених. Він вийшов до них на переговори. Вони поставили умови, що вони нас не відпустять на свої позиції. Якщо ми хочемо спасти ранених, то мусимо здатися в полон. Ось кадри, на яких видно, як Ярослав Гавянець разом з іншими товаришами потрапляє у полон до сепаратистів. У неволі 2 тижні. Завдяки батькові його звільняють одним із перших. Кіборги, це ви? Батько зробив звернення до Захарченка, що він хоче сам вирішити мою долю, що навіть готовий поміняти себе на мене. Захарченко побачив це відео в інтернеті і вирішив мене віддати в знак доброї волі за такий вчинок батька. Сепаратисти хотіли показати, що вони готові на переговори щодо обміну військовополоненими, тому вони мене віддали так в знак доброї волі. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Ще один тернополянин Юрій Заблоцький з вересня 2014 року до квітня 2015 перебував у Пісках за 600 метрів від злітної смуги Донецького аеропорту. На той час селище було опорним пунктом українських сил. Через нього захисникам аеропорту постачали зброю. Там здійснювалась ротація бійців. На війні Юрій Заблоцький 52 місяці. Служить у 5-му окремому батальйоні Української добровольчої армії. До того – директор з будівництва на провайдерській фірмі. На початку осені 2014-го потрапив у селище Піски. Якраз тоді активізувалися бої за Донецький аеропорт. Нам до злітної смуги від наших позицій це було 600 метрів.
Ми відпрацьовували вся війська, вся важка техніка, яка рухалася з наступом на термінали. Ми мусили відпрацьовувати. Позиція в нас була така, що ми навіть не знали, чи прилітають наші гради, чи ворожі. Буквально все треба було вивчати на ходу. Ніякої літератури, щоб навчитися, не було. Це просто от військових, хто що знав, там пробували по телефону дзвонити. На той час це реально, хоч там стояли і 3-й полк спецназу, і 93-я бригада, але всі функції головні оборони це виконували виключно добровольчі батальйони. Про те, що українських військових, які захищали аеропорт, назвали кіборгами, Юрій Заблоцький каже, дізнався вже в мирній Україні, коли приїхав у відпустку в листопаді 2014-го. На одному з російських військових сайтів згадувалася історія про те, як загнали українців в підземні ходи під аеропортом, залили туди всякими відходами. Потім пише, що українці вилізли десь під Авдіївки, вернулися, загнали в ті самі підземні ходи вже їх. І через тиждень виміняли їх на 3 тонни тушонки сепаратистам. Це не люди, це кіборги. От для нас це було смішно історію почитати і забути. А виявляється, воно от, термінологія трансформувалася в український якийсь позитив. Деякі речі з війни Юрій Заблоцький передав у фонди Тернопільського краєзнавчого музею. Окремі представили в експозиції про АТО і ООС. Ящик для боєприпасів, бронежилет, бронепластина. Чоловік каже, важливий експонат з війни носить з собою. Це планшет. Вони поставили програму. Переглядаючи, дивлюся, якесь відео є на планшеті. Я відкриваю відео, це є вітання студентів Києво-Могилянської академії. Вони зібрали свої кошти, купили цей планшет, передали в армію СОС, вони поставили програму, і після того цей планшет потрапив на війну. У мене дочка вчилася в Києво-Могилянській академії. Я в такі випадки не вірю. Це не є випадок, що саме в мої руки потрапив від студентів Могилянки цей планшет. От така от історія. Юрій Заблоцький показує нагороду за оборону Донецького аеропорту, яку отримав у серпні 2015-го. Марта Жураваль, Андрій Прокопів. Новини. Бої за Донецький аеропорт між українськими військовиками і проросійськими бандоформуваннями і російськими військами розпочались навесні 2014-го. Протистояння за литовище тривали 242 дні. Українські армійці обороняли аеропорт і тоді, коли вже майже впала диспетчерська вежа, де були їхні позиції. В останні дні протистоянь з 19 до 20 січня загинуло 58 армійців. Загалом загиблих, за даними Міністерства оборони, понад 200. Рішення відводити українські сили ухвалили 21 січня, коли і старий, і новий термінали Донецького міжнародного аеропорту імені Прокоф'єва були повністю зруйновані. Серед військових, які боронили литовище, близько 15 бійців із Тернопільщини. З них загинуло 4. Першим був Володимир Трух з Жабинців Гусятинського району. Він загинув 17 січня. Завтра у селі бійця вшанують його пам'ять. О 10 годині розпочнеться панахида за Володимиром Трухом у церкві Покрови Пресвятої Святої Богородиці. Після відправи рідні і близькі бійця підуть на кладовище до його могили. Наші кореспонденти робитимуть про це матеріал. Дивіться його завтра у випуску о 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Ще двоє бійців – Іван Вітишин із села Велика Лука Тернопільського району і В'ячеслав Мельник із Білокриниці Кременецького району – загинули 20 січня. Ігор Римар із Требухівців Бучацького району отримав поранення 9 січня і помер 27 січня. Також у боях за Донецький аеропорт травми отримав Віталій Зварич із Заліщиків. І ще двоє бійців 20 січня потрапили у полон. Це Володимир Маюк із Цеброва з Борівського району і Ярослав Гавянець з Копичинців Гусятинського району, повідомила прес-секретар обласного військкомату Олена Величанська.
Сьогодні на сайті Українського центру оцінювання якості освіти для реєстрації на сертифікацію вчителів початкових класів від Тернопільської області подали заяви 4 осіб. Квота карток заяв для Тернопільщини – 34. Подали 4 заяви. Найбільшу квоту реєстраційних карток заяв має Одеська область – 71. На сьогодні там подали 22 заяви. І найменша квота у Чернігівській області – 25. Подано 8 заяв, повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Вадим Карандій. Зазначу, реєстрація на сертифікацію вчителів початкових класів – пілотний проект, і участь у ньому добровільна. Загалом участь у цьогорічній реєстрації може взяти 1000 освітян з усієї України. Кожен, хто пройде реєстрацію, отримає відповідний сертифікат і зможе зарахувати успішне проходження сертифікації замість атестації з підвищенням на одну кваліфікаційну категорію та отримати 20% надбавки до заробітної плати, розповіла міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Вона також прокоментувала, чому на сертифікацію вчителів початкових класів передбачено лише 1000 квот. І, власне, зараз цей коментар готується до ефіру. Ми покажемо вам його о 20:30. Також ви можете переглянути його на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Зареєструватись на сертифікацію можна буде на сайті Українського центру оцінювання якості освіти з 15 січня до 1 лютого 2019 року включно. Вчора наша Анжела Шова побувала у Тернопільській школі-ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука і поспілкувалась з вчителями початкових класів. Далі у сюжеті. Ольга Зучко – вчитель початкових класів школи-ліцею номер 6 Тернополя. У неї 37 років педагогічного стажу. Чула про реєстрацію на загальне, на сертифікацію. Це щось подібне нашій атестації, наскільки я зрозуміла. Це тільки 1000 вчителів мають того року початкових класів взяти участь в такій сертифікації. Ну, люди хочуть себе попробувати, оцінити, я вважаю, що це нормально. 20% до зарплати плюс. Ну, я минулого року тестувалася, тому поки що не збираюся приймати участь в сертифікації, а там як життя покаже, як буде. Вчитель початкових класів цієї школи Людмила Заверуха має 19 років педагогічного стажу. Я буду реєструватись на сайті про сертифікацію вчителів. І, звичайно, якщо я попаду у ту тисячну кількість, то це буде добре, тому що як би там не було, але і 20% надбавки в зарплаті, і підвищення категорії – це теж важливо для кожного вчителя. В Тернопільській школі-ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука 20 вчителів початкових класів. Про початок реєстрації на сертифікацію адміністрація школи педагогів повідомила. Чи будуть вони реєструватися, вони вирішують самі. Вони можуть нас поставити до відома, можуть і не ставити до відома, тому що це є справа персональна кожної людини. От середня заробітна плата, тобто це від посадового окладу буде залежати 20% надбавки в межах 4500-4600 гривень. От відповідно це 800-900, там 1000 гривень в місяць буде підвищення заробітної плати, тому що береться чистий оклад. Разом з тим тримає, стримує ще не стільки, це мала кількість учасників, а те, що потрібно здавати буде матеріали певні для сертифікації. І всі думають, що це дуже багато і такі складні матеріали, яких потрібно було років з 5-6 тому здавати на атестацію. А це набагато простіше. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Двоє людей травмувались внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась у Заліщицькому районі, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Аварія сталася сьогодні о 10:20 на дорозі Доманово-Коваль, Чернівці-Тереблече. Водій автомобіля марки «Рено» не впорався із кермуванням, виїхав на зустрічну смугу, після чого зіткнувся з КАМАЗом. За словами Сергія Крети, у водія іномарки вивих ноги, у його пасажира матері відкрита черепно-мозкова травма. Жінку госпіталізували у Заліщицьку центральну районну лікарню. В обох водіїв не було ознак сп'яніння. У них взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. За попередньою версією слідчих, даним дорожньо-транспортна пригода сталася з вини водія «Рено Кенго», який виїхав на смугу зустрічного руху, не впорався з керуванням. Він зацепив обочину, його почало носити по практично цілій дорозі, і таким чином він зіткнувся з автомобілем «КамАЗ». На сьогоднішній момент встановлено, що водія автомобіля «Рено»
перелом ніг, значить, досить важкі травми. У пасажира даного автомобіля також важкі травми. Не виключно, він знаходиться зараз в реанімації, не виключно загроза його житті. На сьогоднішній день слідчими порушено кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. І в ході слідства буде з'ясовано всі деталі і обставини, чому, власне, він виїхав на зустрічну смугу. Ми зателефонували у Заліщуцьку центральну районну лікарню, щоб дізнатися, в якому стані травмовані. У приймальному відділенні нам повідомили, що не мають права надавати таку інформацію. Працівники карного розшуку Тернополя затримали осіб, причетних до шахрайських схем за принципом «ваш син у поліції». Підозрювані телефонували до людей, представлялись працівниками поліції або прокуратури і повідомляли, що їхній родич спричинив аварію. Казали, що його можна виправдати за певну ціну, розповідає слідчий Тернопільського відділу поліції Зиновій Кава. Продовж досудового розслідування встановлено особу, причетну до вчинення даного злочину. Ним виявився громадянин Луганської області 96-го року народження, який раніше не судимий і не притягувався до вчинення злочинів. Як тільки закінчились у нього гроші, він з метою збагачення подорожував по території України і таким чином поповнював власні грошові запаси. Як тільки дана особа пересікла кордон з непідконтрольною територією, а саме виїхала з міста Луганськ, він був затриманий працівниками відділу карного розшуку Тернопільського відділу поліції спільно із працівниками карного розшуку головного управління національної поліції в Тернопільській області. За словами Зиновія Кави, затримали також спільника шахрая, жителя Луганщини, який перебував у Харкові. Як повідомив слідчий, за добу 19 вересня 2018 року у такий спосіб ошукали трьох тернополян. Подібні схеми організовували також у Харкові, Вінниці і Чернівцях. До затриманих відкрито кримінальне впровадження за статтею 15 частини 2 Кримінального кодексу України «Замах на вчинення злочину» і частин 2 і 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене повторно та у великих розмірах». Поспілкуватись із адвокатами підозрюваних нам поки що не вдалося. Намагатимемось висвітлити вам їхню позицію у наших наступних інформаційних випусках. Комірницю дитячого садка у Збаражі судитимуть за недбальство, яке призвело до отруєння 17 дітей, повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. За її словами, Збаразький відділ Кременецької місцевої прокуратури завершив розслідування цієї справи. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні стосовно завідувача господарством дитячого садка Калинонька, яка виконувала також обов'язки комірника, скерували до суду. Жінку звинувачують у неналежному виконанні професійних обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей. Встановлено, що через порушення санітарних правил комірником дитсадка немарковані курячі яйця без супровідних документів, інфіковані сальмонелою, у квітні 2018 року були видані кухарям навчального закладу для приготування страв вихованця дитсадка, що надалі призвело до спалаху там сальмонелозу. Групове захворювання діагностували у 17 дошкільняток, що відвідували цей садок. Розслідування за частиною 1 статті 137 Кримінального кодексу України – це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей завершено. За словами Лесі Гурецької, комірниця може отримати штраф, розмір якого визначать у суді. Її позбавлять можливості працювати на посаді, яку вона займала. Також жінка муситиме відшкодувати батькам кошти за лікування дітей. Зазначу, 2 квітня 2018 року у Збаразькому дошкільному закладі «Калинонька» зареєстрували спалах сальмонельозу. Тоді нам про це повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Марія Павєлєва. Захворіли 17 вихованців закладу і 4 працівників. В обласному головному управлінні Держпродспоживслужби області встановили, що джерелом інфекції були сирі курячі яйця, на яких не було маркування, розповіла начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства обласної Держпродспоживслужби Нінель Цяпа. Не від вартості житла, а від мінімальної зарплати. Тепер залежить туристичний податок. З нового року його рахують за новими правилами. Однакову суму в одному і тому ж місті муситимуть платити і мешканці п'ятизіркових готелів, і бюджетних хостелів. При цьому іноземцям туристичний податок обійдеться дорожче, аніж українцям. Як і хто встановлюватиме тарифи, і якими можуть бути наслідки нововведення, Інна Мельник розбиралась.
Одеса, хостел «П'ятниця». Вартість двомісного номера тут від 400 гривень, койкомісце в кімнаті коштує від 150. Власник цього та ще більше як 20 хостелів і готелів в Одесі Артур Лупашко розповідає, як із новим податком можуть змінитися ціни. Наприклад, навіть в Одесі є гостели з ціною 70 гривень за добу. Якщо на міській сесії проголосують за 2% для іноземного туриста, то податок цей буде близько 80-90 гривень. І він буде більшим за вартість проживання. З нового року туристичний податок в Україні фіксований і залежить від розміру мінімальної зарплати, а не від вартості проживання, як раніше. Тобто мешканці п'ятизіркового готелю і хостелу заплатять однаково. Стягуватимуть податок із тих, хто орендує квартиру, приватний будинок чи місце в кемпінгу. Але з іноземців і українців вираховуватимуть по-різному. Крім того, податок подобовий і не з номера, а з кожної особи, яка в цьому номері мешкає. За законом, ставка податку для громадян України не може перевищувати 0,5% від мінімальної зарплатні, для іноземців вона у 10 разів більша – до 5%. Але може змінюватися, бо яким буде цей відсоток, вирішуватимуть міські ради. В Івано-Франківську депутати вже проголосували за ставку 0,3 для українців. Це трохи більше, ніж 12 гривень, і 1% приблизно 40 гривень для іноземців. Раніше сума податку залежала від плати за проживання. Якщо вартість номера в готелі, наприклад, 5 тисяч гривень за 5 діб, турист мав доплатити 50 гривень податку. Тепер ціна залежатиме і від кількості людей в номері. Наприклад, двоє українців, які приїхали до Івано-Франківська на 5 днів, заплатять трохи більш як 125 гривень податку, а двоє іноземців – понад 400. Автор поправок до закону про туристичний збір – депутат Верховної Ради Антон Яценко. Він каже, мета нововведень – збільшити надходження від туризму до міських бюджетів. От, наприклад, місто Києва, хочу сказати, рахували, якщо два лише взяти готелі, наприклад, готель «Турист» і готель «Салют», вони давали спільно десь приблизно до 300 тисяч гривень на рік. Зараз вони будуть давати майже 2 мільйони гривень на рік. І це дуже добре. Так, це стосується і хостелів для іноземців, це стосується і квартири, коли приїжджають псевдоготелі. Знаєте, він готелем не називається, але фактично дає послуги готелі. Депутати Верховної Ради декларують владні структури, що мінімальна заробітна плата повинна постійно збільшуватись. Ну, не може постійно ціна змінюватися в сторону збільшення, бо вона безпосередньо впливає на кінцевого споживача. А кінцевий споживач – це турист. Значить, якщо він буде незадоволений такими умовами гостинності, зрозуміло, ми зменшимо туристичний потік до нашої держави. Тут законодавець сам спонукає до тінізації готельного бізнесу в Україні. Адвокат Роман Марченко вважає, що податок для українців та іноземців має бути однаковим, а податки для різних категорій готелів, навпаки, мають відрізнятися. Пояснює, чому. Щоб не виходило, що законодавець встановив такі норми, тобто ставка буде така, що турист просто не поїде, або будуть можливі доступні лише там 3-4-5-зіркові готелі, а, наприклад, там беззіркові хостели взагалі не будуть користуватися жодним попитом, тому що через ставку туристичного збору це буде невигідно там зупинятись. Туристичний податок у готелях сплачують у різних країнах світу, він здебільшого залежить від ціни за проживання. У містах України, де податку поки що не узгодили, відповідно до податкового кодексу, туристи можуть платити за старими правилами, каже адвокат Роман Марченко, тобто від 0,5% до 1% від вартості проживання. Інна Мельник, Валентин Блях, Владислав Тягун та Андрій Козюра. Новини. І на цьому у мене все. За новим випуском новин чекатиму вас тут о 20:30. Побачимось.